Під буком файний буковий риб, осінній, мухи хрустять. Рибничку накриваємо, там ще вівести. Ну що, друже, ходи до нас. Ходи до нас. Ох, такий ти красивий. Ох, який гарний. Дивіться, який білесенький зі спорту. Який білесенький, білесенький. Такий чудовий. Суперовий. Ох, яка в нього гуманіжка. Але сидить туго. Ходи сюди. О, блін. Пішов. Капець. Дивіться, який помпулат. Ніжку в руку не влазить. Ух. Якось полопала від сонця. Аж дивіться, як розлопала. Капець, красавець. Ну це вже зачотний грибочок. Лежить грабик, дивіться, він. Ух. Оце грибисько. А біля нього десь ще один там сховався. Навіть не згадав, не замітив. І ще молоденький. Два братика. Який менший. І ух, чемпіоник. А біля нього такий. Ух, це грибисько. З таким коренеськом. Йо-моє, ох, десь сюди. Ух, це капець. Ох, це красавець. Дивіться, який. Ох, настоящий боровичок. Наших лісів симпатичний дубовичок. Капець, красавець. Дивіський друг. Ух, помпулатий здоровенний. Ох, красавчик. Йо-моє, його рвати. Капець. Дивіться, який. Ух, оце грибара. Такий чудовий білий грибочок. О, який красавчик. Дивіться, який. О, оце чудо. Гриничку накриваємо. Дивіться, який чудовий гриб. Настоящий білий. Так, це неймовірна удача. Оце грибака. Ух, це що гриб, то гриб. Дивіться, який. Це грибисько, але на корень, блін. Він це тут розліг, як на пляжі. Капець, от квірвати. Обалдіть. Опа, оце мутант. Капець. Це мутант. За таким грибом можеш ходити і цілий день. Красень. Ух, це капець, що красні влаги за такі гриби. Бомба. Так, шикарний грибага. Як з картинки. Ніде ні царапинки, класний гриб. Так, і знову нам попадається гарний грибочок, друзі. Такий класний, що взагалі капець. Просто як намальований. Я думаю, зазираю. Такий молоденький, дивіться, як намальований. В листочках, залився. Ух, який класний. Просів, а не можу його витягнути. Ага, пішов. Дивіться, ух, це чудесний білий гриб. Такий класний. Ось тут білі грибочки під такими шикарними буками. Що, класний ти, класний. Веди його, дитський класний. О, він буковий грибочок. Іди сюди. Дитський класний, в мосі на горбику собі. Який чудовий грибочок. Такі довгі ніжці. О, дитський. Суперовий. Такі, друзі, чудові грибаки попадаються. Дивіться, якісь класні. Такими колами. По 8, по 10 штук.
і супергерой бомбезних грибів. О, підписуйся на канал, ставте лайки. Там, ну, красень. Утка, сонцик. І чудовий супергерой. Настоящий білий гриб. Білесенький, білесенький. Чудовий бог. Ух, красавчик. Як вони хрустять. Гарденькі. Букує. Два. 32 красивих. Опа. Один такий. Біляк. Файний. Недалеко від нього такий здоровий. Тріцький. Громадний. Опа. Такий здоровило. Такий два шикарні гриба. Опа, бачу третого зразу. Зразу недалеко третій. Заходи сюди. Ух, який чувачок ще один. Став, блін, цей сів. Ого. Цей сів, що сів. Ах, виламав ніжку. Не міг я викопити. Сильно заріж куріння. Таких три красавчика. І таких три. Ух. Бомбезних, чудових, красивих риба. Да. Ну, тут риби, що радують, то радують. Так, друзі, дивіться. Пару метрів від кошика. Там нашов штири. Пройшов пару кроків. А тут у нас така картина. Дивіться, бачите їх. Їх тут цілий рядочок. Один, другий, третій. Таких шикарних, класних грибаки. Ух, віцікі. Один за одним. Пусть нас прийшов, то ще буде. А ні, це не гриб, це якийсь свиня. Так, віцікі. Ух, це бомбило. А це магдіна. Ой, ой, це так сидить. Капець. Дивіться, який чудовий, не лазить навіть в об'єктив. Це здоров'як, що здоров'як. Так, ще один. А? Дивіться, здоровий. Ще один. Дивіться, який. Ух, пару метрів від тих. І знову таких три. Чудовий. Так, це капець. Це рибаки. Так, а тут наших сволочів в патичках молодесенькі. Є знову четвертий. Дивіться. І знову чотири. Капець, не все міг до кубки поки що. Так, друзі, і знову у нас класний чемпіон. Ух, класний гриб. Бачите його? Він там отакий стерчить, він взагалі красавець. Оце взагалі, ух. Він просто як намальований. Оце гриби, це просто шедеври. Це шедеври, не гриби. Капець, людська краса. Йомаю. Ух, який він помпулатий. Любезний, здоровезний. Ух, пана. Як він сидить твердо. Ходи сюди. Ух, пішов нарешті. Капець, дивіцький. Білосніжно-білий гриб. Який класний, дивіться, як сніг білесенький. Ух, гардії, гардії класні, бомбезні грибаги. Ах, а пахнуть. Ух, це капець. Я не знаю. У мене руки трясуть від мандраж такі потілі. Від таких чудових грибів. Ну просто реально один за другим, один за другим. Вже їх скільки не набомбили, що торба. Повні кошики. Ну що, красавчик. Ходи до нас. Ой, йо-моє, це корниско. Ого. Оце да, це сидить. Що сидить, то сидить. Опа, пішов. Ух, який дідька нога. Оце бомбезний. Отакі в нас гриби ростуть в Дністровському каньйоні. І шикарні, потужні, білі грибаки. В букових лісах. Так, така чудова галявина. Попри саму дорогу. Ков травичці. А то навіть два, зразу не замітив. А тут у нас бочонка росте. Ось який.
Ух, оце бочечка. Тут рядочком молоденький. Молоденький красивий буковий грибочок. О, який пумпулатик. Бомбезний. Перевіряйте за столом. Ух, бочечка. Легонько вскрабуємо, нинишимо, люби чистосеньки. Так, хрупає. Твердий. Лартовує. Ну що, друже, ходи до нас. Він такий чудовий, що взагалі навіть не хочу його виривати, якщо чесно. Він як намальований. Подивіться, яка класна бочечка. Оце нам попався шикарний гриб. Коли ми шукаємо гриби, треба акуратно зазирати всюди. От тут такі гілочки є, дивіться, чи часом немає. Такі любимі в них місця. От таку в дорогах, в таких ожинах. Треба підіймати, зазирати. Може в друхлі. От так їх все шукаю. По дорогах. Бачите, під кущиками, під дерева. О, дивіться, опа. Я казав, дивіться, хто там зазирає у нас. Йо-маю, це красавчик. Дивіться, бочечка. А він собі в колі, в ужинах. Бачите? Дивіться, який суперовий грибок. Ого. А за коні собі сховався. Такої йдуть туди собі почистоньким. Сюди навіть не дивляться. А вони собі в ужинах, в таких заростях. І такі красавчики ховаються, бачите? Зараз зриваємо. Ну що я казав? І все кажу. Хто ходить, той находить. Дивіться. Яка у нас класна чекає картинка. На старій дорозі. Березі, дивіться. Ну, зазирають два. Шикарні гриба. Не було, не було. А тут-ка, дивіться. Дивіться, там один такий красавчик. Мосі. Виріс, і тут громадний. Ух, яка у нього тут нога. Йо-маю, це грибисько. Капець. Тільки знаю, як його зараз витягнути звідси. Палочку ми цю заберемо, поки що поставимо потяг місце. Подивіться, який він. Ух, це настоящі гриби букуй. Величезні. Та, це бомбезний. Друзі. Ох. Це взагалі одна насолода. Дивіться, який. Капець. Це громадний грибесько. Супер, це повезло. Щоб повезло, то повезло. Так, патичок поставив на місце. Перше гарничку накриємо. А цей патичок такий є. Все стало на місце, не лишаємо. Дивіться, який. Ух. Це грибага. Здоровень, подивіться, руку кладу. Порівняйте. Моя рука. Який він? Да, класний. Ну що, це молодший братик для нього. Такий симпатичний. Опа, він грузкає. Такий класний у мосі, молодесенький. Два братчика. Молодший і старший. Да, находка суперова. Йдемо далі. Може, ще щось повезе. Ніяк попадається. Треба шукати. Thank you.
таке чудове, як бочок нам попався досі. І ох. Дивіться, який гігант. Капець здоровений, не лазить в об'єктив. Відповіли біля. Ну що, ходить до нас? Ох, красавчик. Ну це просто не гриб, а казка. Таке не можна радувати око. Дивіться, який зайду в тінь. Ух, яка класна бочечка. Просто неймовірної краси. Дивіться, який шикарний. Та, це не емоції. Настрій піднімився зразу. Що я, друзі, бачу? Це капець глядачі моєї головного каналу. На сьогодні гриби, звісно, випадають за чудні. Ви не бачите його? Дивіться, який там шикарний гриб стирчить. Це красавець. Йдемо до нього. Дві сироїжки попадаються по дорозі, але нам не цікаві, дивіться. Дивіться, який тут там у нас красавець. Ух, який рибака. Ух, красунчик. Це сюрприз. Капець, подивіться на нього. Я навіть не хочу вирвати. Що чесно. Бачу, друзі, там підосилий горбик. Купка знизим, щось непонятне. Зараз підемо подивимося. Там може бути рибик. Ну, що це таке у нас? Але я що казав? Бачите, і там здалека купка. А під купку листя, дивіться, який чудовий маленький красончик. І маленький чудовий рибочок. Попався тенький, файний. Окей, зазирає. Ух, корчик заріз. І який красивий. О, це гриб. Йо-моє, оце нога. Це джекпот сьогодні. Ну, вже думаю, що нічого не буде. Капець, це сидить. Йо-моє. Заріз. Так, сьогодні маленько візьму. Дуже до нас. Який ти класний. Ох, здоровенний. Пішов. Дивіться, який класний. На крій грибничку покажу вам. Ох, це махіна. Влазить в об'єктив. Здоровенний капець. О, дивіться, ставлю ладоню. Рука в мене велика. Капець. О, такими грибами варто ходити. О, який. Трошки підкусаний, але гарний. Собі тут на горбику. Біля дуба. Дійський. Один такий. Другий рядом. І тут третій. Тому що може бути антрій четвертій. А, чотири. Які гарні довенькі. Дивіться, які класні. Молоденькі грибочки, на чому полізли. Ось тут ще один є. Ох, як сів. Вже буде п'ять. Ось малюк всі зачепив. Вже замітив я його. Ти сюди. Ось це слід глибоко. Класне. І слідущий. О, тако. Які попадають гарні колами. У мене. Ішов я. Пішов туди в долину попри цю дорогу. Та вниз за грибами дивиться. На цьому місці я зазирав. Я гриба не бачу. Вертаюся назад, а він вон росте. Тут під патичком. От такі інтересні випадки. Ох, який. Куди колія, дорога, і на горбику собі росте. Така красива, гарна бочечка. А то люди літають, толочать. Ох, який красавчик. Бося. Копшка, ну. Ва.
Він чудовий. Радишко недалеко. Остали його братик. Ось такий тор. Ходи до нас. Такий чудовий. Красавець. Два братчика. Ос. Рухіо. Поїли. Чули? Хупує. Осінні холоди. Ходи дуже до нас. Міцно сиди. Це вже гриб зачотний. О, такий супер. Це таке чудо. О, який він класний. Який він грубий. О, подивіться, який чудовий. О, кілька сончик попав. Посеред дороги собі росту і все. Його. Оба. Мічко на мене! Ой, бомбезна гриба. Капець. Тільки подивіться на цю красу. Це не можеш передати словами. А це емоції зашкалюють. Оце чудесні гриби. Капець, це бочечка. А що тут красуться, друзі? О, масломачок зверху засів. Ходи сюди, ге. Ти йди собі, лізь, друже. Грибочка, давай сюди. Ох, і що? Тільки подивіться на цю красу. Це грибисько. Що грибисько? Да. Це просто слів нема. А цей топше. Капець, він сідає. О! Капут, дивіться, який грибага. Ух, це мутантище. Капець. Це нам фортануло, неймовірно фортануло. Дивіться, кілька два, кладу руку. КП. Удача на нашій стороні. Да, за такими грибами варто їхати сюди. Ходити годинами, бродити такими хащами. Це кайф просто. Просто, друзі, кайф. Нереальний кайф. Але пахне. Не сиди. О. Дивіться, який красень. Ох, це чудо. Що чудовий, то чудовий. Так, йдемо далі. Такий йду сам до себе. Думаю, щось давно вже нема, не попадають ні гриби. А давно це хрутуся минут 10. Ну, 10-15, коли я походив. Думаю, нема. А то диво. А він такий бац і каже, ну, я є. Каже, я є. Такий бочечка. Як він класно, приємно. Хрустить, коли його відкручуєш. Ух, думаю, я бачу ще одного. Друзі, ще один. Є його братик. Пару кроків від нього. І ось це такий самий братик. Дивіться, який чудовий. Молоденький. Є братик. Такі два красивих. Зачотний гриба. Та? Що краса, то краса. Так, дивимося уважно, попід ноги. Може ще не зазирай. Ну, поки що не бачу, та й на тому спасибі. Дякую лісу за такі чудові подарунки. Йдемо далі. Ого, дивіться, який чудовий красень. О, це красавчик, обсів він якимось, лазить по ньому всякі тараканчики. Не знаю, що це таке. Фу. Ось такий чудовий красавчик, а ну-ка ходи до нас. Гребничку накриваємо, до мене попадав ніякі мікроби.
От чи нам попадається тут гарний. Он дрізький красень. Недалечко від бука росте. Який чудовий. Який чудовий, чудовий. Так місно сів. О, пішов. Дрізький красень. Класний, правда? Треба позазирати тільки. Опа, є ще один. Є, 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 друзі, третій. Є, попався він, дивіться. Опа, який класний. Та не думаю, я вернувся. Він є. От який. О, є третій, знайшов я його так і. Знову бачу ще одного. Ми знаходимо, що ти в самих корчах. От ще є один. Ще один є молодесенький красюк. О, який місто сидить. Опа. Пішов. От такий ще красавчик нам попався. Ну, рибочки радують. Що радують, то радують. О, без дяна. Ух ти. Тут це вилізти, конечно. Ході, от такі зачотні грибочки. Там от такий чудовий. Капець. О, гарний красивий грибочок. О, дивіться, красте собі у мосі. Бачите? Відкрився травичку. Біля грабика. Молоденький, чудовий. Ого. Капець. О, пішов. Вон який помпувати на такій грубій ніжці. Спирово. Є ще один. Так. Так, і знову нам попадаються два гриба. Два чудові грибочка. Ось тут один біля одного. Дивіться, які класні красені. Трошки її попід'їдало. Але в загальному ще нічого немає. Оце й обшер класний гриб. Ох, який. Дивіться, який класний, здоровений. Це гриби. Ба, бомбезні гриби. Я ще, може, зараз знайдемо. Але пахне, капець. Так, попався знову чудовий грибочок. Такий грибок. Біленький, гарненький. О, гадуга. Капець. О, ламав. Такий чудовий грибочок. Що беремо? Бачу, тому в корчиках. Тому під листочками. Ано. Довбін. Він. О, який. Не знаю, що тут за гриб такий. Капану. О, який. Кажу, денька ніжка, ну ще нічого такий. Піде. Добре. Рем. Так, бачу ще одного грибочка. Так собі сховався там. О, який біля позонтика. Листочками накрився. І все. Так все файно сховався. Тому що під грабиком один. Дивіться, як він заліз. Так що ти, що от. Як він заліз собі. Так, зазирає в травичці. Мосі такий класний. О, такий він красавчик. От, у нас вийшли їх два. Так, і недалечко я відійшов. Шанці тримаю в руках. Нам попадає ще такий один. Ще один такий чудовий. Власний білий гриб. І знову у нас є три. Так, напевно, зараз піде віднесем їх на кубку. Ще тут покутимося. Думаю, що тут щось знайдемо. Добре, дивимося. Ще одного молоденького. О, який зазирає. Крапичок по мене йдеш, обламався. О, такі два. О, де грибочка. Повалені парасольки, а недалечко від них росте білий.
Ой, трошки поїджений він. Такий його, трохи його попістрілювали. Нічого, ще щось нам лишиться, беремо. Ух ти, який там чудовий зазирає. О, красунчик. Ну. О, гармоня. Дивіться, який красунчик. Де до кутки. Там, підняв я цього чудового козарка, вже хотів йти, а там такий класний зазирає. Ух, який білий. Ну, дивіться, який рядишком росте. Ох, ніжка глибоко стає. Ого, оце класний. Дивіться, який. О, це сусідство. Дивіться, їх два. Такий чудовий козарик. Чудовий гриб. Да. Клас. Такого не собі розпути. Да. Лайк за такі гриби. Вони заслуговують. Так, попадає нам червоний козарик. Вон який. Ух ти, а рядом десь. Опана, рядом гриб. Бабана, десь який грибочок. Недалечко під радуком. Ось. Це фотону. Замітив козарика. Від нього пора. Пару сантиметрів рибик. О, та пагачка. Так. Так, попався нам ще один білий. От такий о. От такий. Оба, ти можеш бачити ще один. І рядишком ще один. Не сам. Він теж такий великий. Не знаю, який в нього стан, звісно. О, який. Мана, ще один нам попався.